каналі «Ера. Підсумки середи. 20 квітня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги». Єврокомісія запропонувала Європарламенту і Раді ЄС скасувати візи для українців. На погодження необхідних процедур Україна сподівається вже влітку. На першому засіданні оновлений уряд призначив керівників «Укрзалізниці» та «Укрпошти», а ще спростив механізм реєстрації ліків. А от парламентський день вийшов малопродуктивним через невелику кількість депутатів, як це часто буває по середах. Європейська комісія запропонувала Раді ЄС та Європейському парламенту скасувати візи для українців. У документі на офіційному сайті Єврокомісії зазначено, що пропонується перенести Україну з переліку країн, яким необхідні візи для перебування в шенгенській зоні, до списку держав, які цього не потребують. Пропозиція є наслідком позитивної оцінки, яку Єврокомісія надала Україні у грудні минулого року. Коли положення будуть ухвалені Європейським парламентом та Радою ЄС, громадяни України з біометричними паспортами зможуть подорожувати країнами шенгенської зони без віз. Перебувати там можна буде до 90 днів раз на півроку з метою туризму, бізнесу чи відвідування родичів. Утім, без права на роботу на території ЄС. Крім того, зберігається умова наявної достатньої кількості фінансів та зазначення мети поїздки до шенгенської зони. Президент України Петро Порошенко сподівається, що українці зможуть подорожувати до Європи без віз вже за кілька місяців, про це глава держави заявив у зверненні до Єврокомісії. Президент підкреслив, це був тривалий шлях важкої дипломатичної та внутрішньополітичної роботи. Я пам'ятаю кожен крок на цьому шляху, кожне рішення і практично кожну літеру в безвізовому законодавстві. І взагалі, ми виконали план, який містив в собі майже 140 умов. Найголовніше з яких стосуються нової ефективної системи безпеки і боротьби з корупцією. Зокрема, все антикорупційне законодавство прийнято як одна з умов скасування віз. Безвізовий режим був моїм зобов'язанням перед вами. І позначку «виконано» можна буде поставити вже за кілька місяців. Дерегуляція медичних препаратів, активна боротьба з корупцією на усіх рівнях влади та кадрові призначення. Саме з таких питань сьогодні почалося перше засідання оновленого Кабміну під головуванням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Він переконує, вже за 30 днів уряд сформує план першочергових реформ, які стануть новим орієнтиром у роботі уряду. Детальніше у наступному сюжеті. Перше засідання оновленого уряду. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман одразу називає пріоритет роботи нового Кабміну – боротьба з корупцією. А серед перших питань, за які взялися урядовці – спрощення механізму реєстрації ліків. Зокрема, рішення Кабміну стосується лікарських засобів, які вже пройшли сертифікацію у США, країнах ЄС, Швейцарії, Японії, Канаді, Австралії. На переконання Гройсмана, експертизі цих країн можна довіряти. І немає потреби робити довготривалу експертизу в Україні. Що американці, канадійці, японці, уряди європейських країн або Австралії, вони що будуть травити своїх співгромадян? Ні. То чому сьогодні українці не можуть придбати такі ж точно ліки, як придбають американці або громадяни інших країн? Ліки, які там сертифіковані і мають високу якість, але, на превеликий жаль, ці ліки суто бюрократичними бар'єрами не можуть потрапити на полиці аптек для того, щоб люди могли якісно лікуватися. Потім взялися за кадрові призначення. Керівником «Укрзалізниці» став лідер польського рок-гурту Войцех Бальчун. Втім, досвід відповідний має. 7 років у сфері залізничних перевезень у Польщі. Перед урядовцями Бальчун виступав рідною мовою, але українську обіцяв вивчити. Spółka jako jedyna kolej towarowa w Europie zadebiutowała na giełdzie. Przepraszam bardzo, a wszyscy rozumieją czy nie? No. Wszyscy? Może będzie się angielska. Укрпошту очолив колишній менеджер американської компанії Ігор Смілянський. Новопризначений керманич анонсував плани своєї роботи та запевнив, що Укрпошта має великі перспективи. Зараз ми маємо дуже, я не знаю точно, але там 24-36 центрів сортировки пошти. Великі країни мають 5-6, мають доступ антикризисного управління. Я вважаю, що цей досвід використаю на користь Укрпошти. Не хотілося б сьогодні останавливатися на тих проблемах, які існують в Укрпошті зараз, але я б хотів би зробити компанію, до якої люди будуть приходити задоволенням і уходити задоволенням.
Крім того, Кабмін прийняв постанову про створення нового міністерства. Воно буде займатися питаннями тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб. Керівником відомства став Вадим Черниш. Окрім того, прем'єр звернувся до кожного міністра, аби вони спільно у 30-денний термін розробили план щодо здійснення реформ в країні. Розраховую на відповідальність кожного з вас в тих напрямках, які вам вірені. Наше спілкування протягом цих декількох днів мене налаштовує на абсолютно конструктивну взаємодію. Я думаю, що всі прийшли працювати, в цьому переконаний. І з цього моменту моя позиція буде абсолютно вимогливою. І саме головне, щоб ніхто з вас не забував про те, що головний пріоритет – це люди. Новий уряд буде працювати над розвитком економіки в країні. Прем'єр запевняє, соціальний рівень життя українців також зросте. Та додає, його нова команда готова до виконання усіх завдань, які стоять перед урядом. Вітчизняні підприємці закликають Кабінет міністрів створити план дій із чітко визначеними завданнями та термінами їх виконання. Про це у середу йшлося на розширеному засіданні антикризової ради громадських організацій та правління Українського союзу промисловців та підприємців. Основою такого плану може стати напрацьована бізнес-спільнотою антикризова програма спільних дій влади і бізнесу, нову редакцію якої сьогодні і затвердили. Зважаючи на запровадження вільної зони торгівлі з ЄС, необхідно напрацювати стратегічні та галузеві програми, які б сприяли підвищенню конкурентоспроможності економіки, наголошують підприємці. Тож вирішили створити громадський технократичний уряд. Він не буде опозиційним чи політичним, до нього увійдуть експерти різних галузей. Фахівці пропонуватимуть своє бачення розвитку національної промисловості. Громадський технократичний уряд має в першу чергу на увазі мету удосконалити діалог між владою і бізнесом, в тому числі залучити для моніторингу прийняття рішень і пропозицій той інтелект, той досвід, той фах, який є в Україні, і це визнає весь світ. Ми налаштовані на конструктивну взаємодію. В бізнес-сообществі зараз велике очікування від перших шагів і дій нового правительства. Ці шаги повинні бути конкретні, чіткі і ясні. Вони повинні бути направлені на, прежде всего, ті болезненні точки, які мешають активно розвиватися нашій економіці. Головна задача українського бізнесу – це консолідувати свою общу позицію і вступити в діалог з правительством. Робота Верховної Ради у середу була малопродуктивною. Все, на що спромоглися народні обранці – ухвалення законопроекту, що дозволяє приватизовувати кімнати у гуртожитках, та призначення позачергових виборів у 21-му населеному пункті. На інші рішення не вистачило політичної волі та й наявності самих парламентарів. Про черговий пленарний день у будівлі під куполом у сюжеті наших журналістів. 10 ранку – традиційний час початку пленарного засідання, а сесійна зала – напівпорожня. Спікер Андрій Парубій, який працює на новій посаді лише другий повний день, проводить для народних обранців міні-лекцію на тему трудової дисципліни. Коли ми не ходимо на роботу, коли під час розгляду важливих питань депутати ходять по залу, розмовляють між собою, як це є і зараз, коли я говорю, це і є причина того, що Верховна Рада України має найнижчий рейтинг довіри серед усіх інших органів влади. Це проблема не головуючого і не президії. Це проблема усіх членів і учасників парламенту. Утім, відсутність багатьох депутатів на робочих місцях у середу стала не основною причиною слабкої ефективності роботи парламенту. Колишні партнери коаліціантів відмовилися голосувати навіть за включення до порядку денного сесії низки законопроєктів, зокрема і соціального спрямування, до виконання їхніх вимог. Те, щоб з'явився законопроєкт про ТСК, для того, щоб контролююча функція парламенту зросла, з'явився проєкт, який вже існує, зареєстрований, про нову систему виборів до парламенту, яка є насправді шляхом до деолігархізації. Інші новоспечені опозиціонери з фракції «Батьківщина» мають свої примхи – ухвалення пакету законів, спрямованих на так звану деофшоризацію, та створення у парламенті ТСК з розслідування діяльності уряду Арсенія Яценюка. Ми зараз вийшли з ініціативою від опозиційних демократичних фракцій створити тимчасову слідчу комісію по розслідуванню корупції
за останні 2 роки, яка зроблена на базі уряду Яценюка. Я звертаюся до блока Петра Порошенка і до Народного фронту. Якщо немає чого приховувати, дайте свої кандидатури. У фракції вже колишнього прем'єр-міністра на такі закиди мають власну відповідь. Юлія Володимирівна хоче бути третій раз прем'єр-міністром України. Для цього їй потрібно робити все, щоб розкачати ситуацію в Україні, назначити нові вибори, де вона сподівається набрати більше голосів путем оголтілого популізму. Ось так я це оцінюю. Між тим, головною політичною інтригою залишається призначення генерального прокурора. Ця посада залишається вакантною вже 3 тижні. У пропрезидентській фракції, а саме глава держави вносить кандидатуру очільника ГПУ до парламенту, все ще не виключають. Новим генпрокурором таки може стати лідер БПП Юрій Луценко. Втім, нагадують, для цього ще необхідні зміни до законодавства, що дозволили б очолювати ГПУ людині без досвіду роботи у прокуратурі. Я чув, що заміна стажу роботи в самій прокуратурі, наприклад, на стаж роботи в правоохоронних органах і юридичну роботу законотворчу, щоб такий стаж теж кваліфікувався, підходив для посади генпрокурора. Парламентарії не виключають, голосування за призначення генпрокурора може відбутися ще цього тижня. Втім, відповідного подання від президента станом на вечір середи у Верховній Раді зареєстровано не було. У Раді Федерації Росії не виключають обміну Надії Савченко на ГРУшників Олександрова та Єрофеєва. Про це заявила спікер Верхньої палати російського парламенту Валентина Матвієнко. У вітчизняному міністерстві юстиції заявили, що підготували усі документи для повернення льотчиці на батьківщину. Тим часом українська сторона перемовин у Мінську констатує певний прогрес у справі звільнення. Про це повідомила прес-секретар другого президента Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Загалом тема звільнення заручників була головною у білоруській столиці цієї середи. Представники нашої держави сподіваються, що до Великодня вдасться звільнити 25 українців, яких незаконно утримують на непідконтрольних територіях. Ще однією ключовою проблемою лишаються постійні обстріли у зоні АТО. Через продовження бойових дій неможливо відновити діяльність пункту пропуску Станиці Луганська. Крім того, поки не вдається розмінувати деякі ділянки. Напередодні Дня перемоги українська сторона закликає незаконні збройні формування утриматися від військового параду у Донецьку, оскільки, згідно з домовленостями, усе озброєння повинно бути відведеним від лінії розмежування. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції дещо стабілізувалася. Як повідомили у прес-центрі АТО, протягом середи бойовики обстрілювали українські позиції 11 разів. Бандитські угрупування продовжували чинити збройні провокації на Донецькому та Маріупольському напрямках. Обстрілів зазнали наші підрозділи поблизу Широкино, Авдіївки, Мар'їнки, Водяного та Березового, де ворогом було застосовано стрілецьку зброю, гранатомети і кулемети. Обстріли з великокаліберних кулеметів, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї відбуваються як у нічний, так і у ранковий час. Окрім того, в районі Талаківки ворог вів вогонь по українських захисниках з мінометів калібру 82 мм. Тож бійці українських збройних сил кілька разів були змушені відповідати противнику зі стрілецької зброї. Понад 16,5 тисяч українців призвуть на строкову військову службу у травні-червні. Про це повідомили в Міноборони. 8 тисяч новобранців нестимуть службу у Збройних силах, по 4 тисячі у Нацгвардії та Держприкордонслужбі, ще 600 осіб у Держспецслужбі транспорту. Крім того, Кабмін затвердив бюджетні видатки, необхідні для проведення нового призову на рівні майже 55 мільйонів гривень. У Еквадорі вранці середи стався другий потужний землетрус за останні 3 дні магнітудою у 6,1 балів. Підземний поштовх був зосереджений на узбережжі. Інформації щодо жертв та руйнувань поки немає. Водночас кількість загиблих першого землетрусу, що стався в Еквадорі у неділю, продовжує зростати. За інформацією тамтешньої влади, це вже більше 500 людей. Відомо, що 11 з них були іноземці. На Кубі першим секретарем комуністичної партії переобрали Рауля Кастро. Нині йому вже 84 роки. Рауль Кастро очолює Острів Свободи, починаючи з 2011 року. Після переобрання він зазначив, що наступні 5 років країна перебуватиме у перехідному періоді поступових змін. Раніше під час з'їзду комуністичної партії Кастро заявляв, що буде продовжувати курс ринкових реформ в економіці. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме вже завтра, тоді й побачимось.